Змагання в італійській Пізі відбувалися впродовж 2 днів. Спортсмени змагалися у 2 видах зброї, а деякі з них ще й в останній змагальний день об'єдналися для з'ясування стосунків у командному заліку. Що з цього вийшло та яких змін набули традиційні склади команд, дивимось просто зараз в сюжеті каналу «Еквалімпік». Перший весняний старт додав до рейтингу українських фехтувальників необхідних балів. Здобутком відбіркового на Паралімпіаду 2024 Кубку світу в італійській Пізі стали 3 особисті та 3 командні нагороди. Єдиною володаркою медалі серед дівчат за відсутністю на змаганнях Олени Федоти та Євгенії Бреу стала Наталія Морквич. Володарка срібної медалі у рапірному розряді в категорії «А» на Паралімпійських іграх на Кубку світу виборола нагороду того ж гатунку. Я вчора кайфанула від свого фехтування. Є перемога, коли ти просто перемагаєш, а є, коли ти насолоджуєшся тим боєм і потім просто максимальні такі емоції, що ти думаєш, блін, от ось так хочеться завжди, щоб було. Зараз це трошки більше відповідальніше, тому що хочеться, щоб про Україну більше дізнавались, щоб наш прапор піднімався все частіше, щоб наш гімн лунав все гучніше. У командних змаганнях Наталії Морквич також вдалося потішити результатами вболівальників. Бронза у жіночій шаблі дісталася нелегко. Гонконг ми виграли. Вони дійсно середні, але вони незручні. Ми розуміли, що ми можемо як і виграти, так і програти, тому що в нас сьогодні 2 класи Б і мандрик Наталія, яка не фехтує на шаблі, але все пройшло дуже добре. Потім у нас була сутичка з полячками. Вони насправді дуже-дуже сильні, і ми розуміли, що нам буде дуже важко, але ми максимально постаралися. Звісно, ми не перемогли, але з рахунком 39 без Жені це досить добрий результат. Ну і остання сутичка з Таїландом. Вони, до речі, вперше так стартували, і ми не очікували, що вони можуть виграти в Італії. Тому ми так трошечки піднапряглись, але десь в останній бій я так розслабилась, тому що рахунок був 31-40. І, мабуть, від того, що я розслабилась, я десь дозволила собі зробити те, що десь я навчилась, і це було легше, ніж якщо б, можливо, я напряглась і почала сильно переживати. Ще 2 медалі командного заліку українці здобули у рапірному міксі та чоловічій шпазі. Якась у нас на цих змаганнях червона смуга, в плані червона, як прапор Китаю. Тому якось з Китаєм наразі не йдемо. І сьогодні здобули срібло і також програли спортсменам з Китаю. Я очікую від себе більших успіхів на змаганнях наступних. Китай вже повернувся, їхня країна була закрита повністю на ковід. Останні, мабуть, місяці 8-9, можливо, навіть більше. І тепер треба буде змагатися ще й з ними. Повернення сильних суперників на міжнародну арену хоч і внесло свої корективи, втім не злякало українських спортсменів. В індивідуальному заліку Артем Манько завоював бронзову нагороду у шпазі в категорії «А». Першим медалістом від української команди, нагадаємо, став Олег Науменко. Він виборов бронзу у рапірних змаганнях категорії «Б». Це був дуже важкий кубок, найважчий після останніх Паралімпійських ігор в Токіо. Далі ми вирушаємо по тим містам, де зараз команда тимчасово проживає, це Німеччина, хтось повертається в Україну, але у нас дуже мало часу залишилось до наступного Кубку світу. Він пройде вже з 18 квітня во Франції. Нагадаємо, що лише 13 парафехтувальників боролись за перемоги України серед 26 країн-учасниць Кубку світу. А у доробку України на цих важливих міжнародних стартах 6 високих нагород – 3 срібні та 3 бронзові. І це потужний результат, що відбувся завдяки неймовірному духу українських спортсменів у час, коли в нашій державі не припиняються воєнні дії російських агресорів. Тепер попереду у паралімпійської збірної з фехтування на візках 3 тижні підготовки, відновлення і знову в бій. Бажаємо успіхів на наступному Кубкові світу і вболіваємо разом з каналом «Еквалімпік». Дякуємо ЗСУ і продовжуємо шлях до перемоги. Особисто я пишаюся завзятістю, рішучістю та настроєм наших спортсменів. Знаєте, наступний герой нашої розмови пообіцяв знімальній групі нашого каналу, що наступного разу неодмінно виступить краще, тому що сам він був не дуже задоволений своїм виступом, хоча, як на мене, ми не просто можемо, а ми мусимо пишатися Артемом Манько. Саме Артем Манько, призер Кубку світу з фехтування на візках, буде прямісінько зараз в ефірі каналу «Еквалімпік». Як завжди енергійний, як завжди затятий, але при цьому молодий і перспективний атлет прямісінько зараз у цій студії. Артеме, ти чуєш мене? Бачиш? Скажи, будь ласка. Так, привіт, чую вас, бачу. Дуже радий вас бачити і дуже радий бути знову тут, у вашій студії. Навзаєм, Артеме. Ну, по-перше, хочу подякувати тобі за твої виступи, привітати, хоча я розумію, що ти сам не дуже задоволений, але ж і не просто було, наскільки я пам'ятаю, ти ще й перехворів перед стартом, тому це теж не могло не вплинути, і на тлі цього ти ще й зміг показати такі чудові і високі результати. Так, на жаль, за тиждень до змагань я захворів цим ковідом, не знаю який штам, але це не сильно важливо. Не повністю відновився перед змаганнями, просто мій організм не встиг це зробити. Але наперекір цим всім незгодам дуже старався виступити, щоб підняти український стяг. Стяг піднявся, але, на жаль, гімн грає тільки за перше місце. Отож, буду старатися в наступний раз брати золото. Так, сподіваюся, що Артем мене чує, є певні проблеми зі зв'язком. Артеме, ось не можу не запитати все ж, чим ти перш за все задоволений з цього виступу, а що, можливо, ну, вийшло не так, як тобі б хотілося? Задоволений я, звичайно, тим, що доповнив якби колекцію медалей нашої команди. Ну, це завжди добре, це завжди вважається потужним результатом. Але, на жаль, не задоволений тим, що це не золоті медалі, що лунав український гімн, що люди не так добре могли подумати про нас, про нашу команду, як могли би загалом. Але загалом, я вважаю, що виступ був досить успішний. Знову ж таки, після хвороби було досить важко через нестачу, мабуть, якоїсь енергії та сил. Хоча він нашу країну завжди допомагає і додає сил і наснаги. Ну так, і конкуренти підтягуються, постійно намагаються вставляти палки в українські колеса, і в інтерв'ю ти згадував про повернення китайської збірної. От чи є серед них, в тому числі, конкуренти в твоєму виді зброї? На жаль, є багато, їх дуже багато. Можу не згадати те, що в Китаї 200 мільйонів осіб. У них в країні і так конкуренція зашкалює. Плюс вони привозять досить багато спортсменів з своєї країни, найкращих спортсменів, зрозуміло. На цих змаганнях в моїй категорії, в моїх видах зброї було по 4 спортсмени. Але вони найсильніші спортсмени своєї країни, на жаль. Ще якось я не зміг підібрати той самий ключ, який зможе відкрити той переможний замок. Але я сподіваюся, що це вже відбудеться дуже скоро. Рахунок, з яким я програв спортсмену з Китаю на шаблі був 15-14. Це говорить про те, що є шанси, і шанси великі на перемогу. Віримо. Віримо ми в перемогу, віримо в Україну, віримо, звісно, в тебе, Артеме. От не можу не запитати, за рік, трішечки більше, ніж рік до Паралімпійських ігор в Парижі 2024, наскільки вони впливають так і на графіки, взагалі і на тренувальний процес, наскільки він змінився, тому що, напевно, понад усе, безумовно, на кожного українця впливає російсько-українська повномасштабна війна, яку веде ворог проти нашої держави, але ж розуміємо, що для спортсменів паралімпійський цикл також завжди є визначальним. Я не можу сказати, що якось змінився мій графік через те, що я наразі не в Україні, я наразі тренуюся в Німеччині. Через те, що, ну, як це краще сказати, мабуть, наразі не є дуже можливим тренуватися в Україні саме для нашої. Я не можу точно сказати, чому саме, але стараємося як можемо, тренуємося майже кожного дня, забирає часу, це дуже багато, забирає дуже багато сил, і з кожним тренуванням намагаємося наблизити себе до відбору на Паралімпійські ігри. У нас відбір триває 2 роки. Ми не можемо виграти якісь одні змагання і сказати, що все, ми вже там. Кожні змагання важливі. І маємо на кожних змаганнях показувати максимально свій результат. Але, можливо, це не є дуже можливим, тому що все ж таки Україна наразі переживає тяжкі часи, і ми всі, як українці, переживаємо за долю нашої країни. І дуже важко виступати десь за кордоном або, знаєш, знаходитись за кордоном, коли твої брати, сестри, батьки, багато моїх друзів на фронті пишуть мені, розповідають, як важко боронити країну. Я, звичайно, розумію, що ми також боронимо свою країну в спортивному плані, розповідаємо про нас на весь світ, але все одно їхня робота набагато важливіша, ніж наша наразі. 100%, але в той же час, Артеме, ти надихаєш кожного українця, і повір, Збройним силам України також дуже приємно, десь там, гортаючи стрічки новин, дізнатися, що Артем Манько здобуває чергову медаль. І, знаєш, нехай ось там в італійській Пізі всі твої супротивники, які, можливо, дещо нахилилися, як Пізанська вежа, обов'язково наступного разу впали, і головне, це зробили вже на Паралімпійських іграх, і ми тобі бажаємо тільки найвищих щаблів, щоб не лише здіймався наш синьо-жовтий стяг, але і лунав гімн на твою честь і на честь України. Тому ще раз тобі дякуємо і слава Україні! Героям слава! Дуже вам дякую. Тільки так і буде. Артем Манько, наш уславлений вже, хоч і ще досі досить молодий спортсмен, був на зв'язку, призер Кубку світу з фехтування на візках. І справді, ви ж самі почули, яке майбутнє є не тільки в цього спортсмена, але й, звісно, усієї нашої збірної України. Друзі, я знаю, що ви так само обожнюєте спостерігати за виступами наших фехтувальників, тим більше збірна України ніколи не залишає нас без медалей, а тому виступ на Кубку світу в італійській Пізі, я вважаю, більш ніж гідним. 6 медалей, прекрасний початок весни, але я впевнений, що на наступних змаганнях буде ще краще, ще більше, і обов'язково українці всім дадуть добрячої прочуханки, особливо Збройні сили України, і наші захисники та захисниці, як ніхто, продовжують нас захищати та надихати, тому ми не втомлюємось їх підтримувати та дякувати. Так само, друзі, я, Ігор Мартиненко, і вся команда каналу Еквалімпік дякує і вам, бажаю всього найкращого, ну а Україні ми кажемо «Перемагай!»